усіх запрошених гостей на святочный концерт с нагоды Дня Реформации. Прошу привітати высокородных господаров сённяшняга балю, великого гетмана, великого княства Литовского, пана Миколая Радзивилла Рудога с жонкой Катериной. Шановну шляхту! Я бачу, до балю з'їхалася шляхта з усіх обшарів Великого княства Литовского. А ці поспела доехать шляхта со спевной Малиновки. А ці приехала самая войовничая шляхта з Кунцевщини і Шабанов. Ці маємо гонор привітати шляхту з далекого усходу. А ці поспели прибыть гости с берегов Свислочи ды Нямиги. Я бачу, что все в гости в сборы. Тому святочный баль с нагоду Дня Реформации урочисто открыты. Маю гонор обвестить, что перший танец Паванна де Гальярда.
Віленскі, канцлер Вялікага княства Літоўскага, пан Мікалай Радзівіл Чорны з жонкай Альспетай. Рады бачить тебе, пан канцлер. І я радий, мой пані Гетман. Пані Альжбета, пані Катерина. Рады бачить тебе, брат. Що чувать, брат? Что чувать? Наступний танець Фурйоза. Дякую, брат, видатний баль. І видатна нагода запросить нарешті брата на розмову. Ти жонки наші, якщо рідко зустрічаються. Твоя правда. За гэтымі дзяржаўнымі справамі няма калі пра сябе падумаць. Зато є коли подумати про державу. Все ми бачимо, як піднялася наша країна за апошній час. То все дякуючи Господу і його вірним служителям. Які не толькі пра ўласныя дбаюць, але пра тое, каб наша дзяржава расквітнела. Ды шмат намаганняў дзеля гэтага прыкладаюць. З кожным годам я пераконваюся, што мы на правільным шляху. Это шлях реформація. Менавіта рэфармацыя, менавіта. Як паказвае час і прыклад краінаў блізкіх і далёкіх, ёсць Божым планам для развіцця кожнага народа. Взять хаця б Женеву. Женеву? Так. Ты памятаеш, што гэта было за месца?
неуладкаванасць, Так. зладдзе. Зладдзе. Одним словом, Содом ды Гамора. Дякуй Богу, ім хапіла мудрасці запрасіць да сябе чалавека, які перамяніў іх і данёс да іх Слова Божие. І не толькі да аднаго чалавека, але да цэлага гораду, а пасля і да цэлага народу. Так, Жан Кальвин добрый инструмент в руках Божьих. Дякую Богу за такие приклады и за то, что добрословил наш народ. Стать на добрый шлях, шлях реформации. Але як ты, мой браце, добра ведаеш, на гэтым шляху не ўсё проста. За эканамічным і культурным росквітам нашай дзяржавы стаяць намаганні канкрэтных людзей. Нам патрэбна больш адукаваных людзей. Трэба будаваць школы. Людзі прагнуць жыць Словам Божым. Нам патрэбны больш цэрквы, друкаваць Бібліі. Працаваць трэба яшчэ больш рупліва. Так. Ну? Ведь на это потребны не только великие высилки, але и величезные сродки. Дякуй Богу, ён дае ідэі, дасць і грошы. Галоўнае не спыняцца і крочыць наперад. Абсолютно с вами сходна. Абсолютно с вами сходна, але лічу, что ваши идеи варты доплотно поделиться ими с іншими людьми. Хотя бы с теми, кто находится в этой зале. Абсолютно слушна, пані Кацярына. Мудрая жонка, добрословения Господа. А зараз тых, хто не заняты важнымі дзяржаўнымі справамі і не менш важнымі размовамі, запрашаем на наступны танец лёгкі браналь. Маю гонор поведомить, что до нас прибыл шановный гость, подканцлер Великого княства Панастафий Валович. Видите, наш дорогой пане Остапий, рады витать. Дякую, пан Гетман, что запросили меня. Это великий гонор для меня быть в вашем доме. Не. Пане Остапий, это гонор для меня. Рады витать вас, пане подканцлер. Вітаю мості пана. Честь пану канцлеру. Думаю, шановний шляхті буде про що порозмовляти. Ну, а я мушу віддати належну увагу іншим своїм гостям. Розмовляйте. Як державні справи у королевстві нашому? Курс тайра растет, народ богатеет, ум души помножаются. Ти, мой пані, про золотовалютний запас кажеш? А, так про его, але не только.
кажу про ту справу, на яку ти видатковуєш ледве не все свої гроші. А як і той пан, з яким я зараз розмовляю. Ти ж сам, браті мой, готовий усю майомость на видавецтві до школи пустити. І слушно, я думаю, ми робимо правильне укладання. Не тільки правильні, а ще й вельми пльонні, тому що кожний таляр, укладений у друкування Слова Божого, приносить плоду у шмат разов болей. Без освітництва, без клопоту про молодь, держава не має будущего. Твоя правда. Як ти добре ведаєш, наша сила не у великим войску, а наша опора – это не золото, а люди. Люди, які вірують у одиного Господа. Тыя, хто живе Словом Божим, отказно і сумленно ставиться до своєї праці. Ось на таких людях тримається добробут нашої держави. Тому треба друкувати ще більше Бібліїв о нашій мові, на якої ми з ласки Божої згодовані. В этом я й бачу частку свого призначення. Увогуле, наше призначення як мужов державних – це клопотиться про батьківщину, а так само про люд посполитий, каб йому жилося лепей. Як написано у Біблії, хто з нас більше, будь як менший, і начальник будь як слуга. Ми тільки інструменти у лице Господа. Ті, хто поставлений виконувати Його волю. Але ми в отказності за лёс нашої землі. Так, це велика відказність. Але так само це великий гонор і привілей бути виконавцем волі Божої. Ой-ой-ой, я бачу, державними особами на балі нема спокою. Ну що, все про льос Айчини, так? Ой, чи ти хоч так кажеш? Ну давайте. Нам, войсковцам, Давай. я вас спокою наш складаний час. То докладно. Частуйтеся. Так. А наступный танец присвящается самой отданной своему народу христианской шляхте Великое княжество Литовского Фидельта да Море.
Шановний гость, староста Жавойський, маршалок, Великое князство Литовского, пан Ян Героним Хаткевич! Вітаю! Вітаю, пані Рад Ян, бачить. вітаю. Ну, Дайте, пан рыцарь! ну що сумний? Я рады бачить вас. А что сброшило твой светлый твар, мости добродею? Не можно сегодня сумовать. Сьогодні ж свято, ну, день реформації. А реформації, яка перемянила всю Європу, улічуючи наше Велике князство. І нам треба довести эту справу до конца. Браты мои, конечно, я згодный с вами. Мы маем шмат нагодаў для радости. Але есть тое, что мяне вельмі непакоіць. Ну що? Вораг з усходняй мяжы пасля захопу Полацу ніяк не можа ўтаймаваць свае жаданні, паняволіць усю нашу Літву. Ага. С одного боку Москва постоянно погрожает, с другого Польша хочет некой новой унии. Не, поляки кажуть, що хочуть допомогти нам у гэты складаний час. Ось хай ми спочатку допомогли. Давнее не було пергаментів, а між нами, а проливали поляки кров за Литву, так само, як і Литва за Польщу. Не мели ми паперов, а мели шаблі та мячи. Паводле іх новага праекту княства мусіць перадаць кароне Волынь і Падолье. Чаму ім так прагнецца дадаць нешта іншае да таго, што продкі нашы ўжо зрабілі? Княства ніколі не парушала саюзніцкага абавязка перад каронай польскай. Славный Грунвальд тому сведчай. Мы повинны твердо стоять на своем грунте. Ты нас с поляками одна. Одна, Не правда ли, одна. что? Державы розные. Росные. Межи у кожного своє. Мова своя. Я? Своя. Земли свои. Сойма особно, гроши особно. А коли мы все это... Ось тады можна і про волю розмовляти. А куди ж поляки без княства? Ну куди вони? Хто оборонить їх? Да весь світ християнський від тиранії усходній. Чия кров першая проливається? Твоя правда, пан. Одно Бога прошу, как на нашей земле Богом нам дадены, застаться нам господарами. Это наш обовязок не допустить к этому. Так, и мы этого не допустим. И я ведаю, что литвины не допустят этого. И яны, коли трэба, покладут за это свое жыццё. Браты мои, мы повинны захаваць нашу вольнасць і незалежнасць, дадзеную нашим продкам самим Господом. А коли Бог с нами, кто супраць нас? Може, у ворога нашего большая сила, але у нас большая правда, бо наше сподівання на Господа. Згодны, панове. Браты мои, а чи не заспевали бы наш спев любимый? А? Как окрылился душа наша, и дух, надеюсь, воссылся. Господи, правда нам и нашим народам. Хай так и будет. У часы, што ўжо мінулі, голас Бога мы пачулі, пісанне развернулі. Ёсць уздым у нас свабода, закон Божий для народа. Сердце мира с Богом згода. Хай народ ідзе за Богом, Ён даруе перамогу. І ён родится з руїнаў, з реформацыяй краіна. Греху з нас ужо даволі, адступіся прэч нядоля. Няхай будзе Божья воля. Хай адродзіцца нанова родны край і продкаў мова. Споўніць сваё слова. Хай народ ідзе за Богом, Ён даруе перамогу. І ён родиться з руїнаў, з реформацыяй краіна.
Калі ўвесь народ паўстане, ды вагацца перастане. Информация повстане. Будем жить мы у свободе, у миры добрым, братней згоде. Божья воля у народе. Хай народ ідзе за Богом, Ён даруе перамогу. І адродзіцца з руінаў, з рэфармацыяй краіна. Хай народ ідзе за Богом, Ён даруе перамогу. І адродзіцца з руінаў, з рэфармацыяй краіна. Нехай так і буде. Насмели вы меня, браты, панове! А теперь все чистые сердцем, девоцные духом запрошаются на наступный танец Тур-де-Йон! Дякую, пані Альжбета. Ледь уговорила своего мужа оторваться хоть на один вечер от справок державных и отсвяткувати, як належить, День реформації, для якої вони, власне кажучи, стільки намаганню прикладають. А ось і сини мої улюблені. Кришна, Николай, посел тату пошли. Ой, я думаю, что нашим
своїми свій час вольне у змаганнях бачите. Я бачу, з того часу нічого не змінилося. Як у дяді? Ось вони, ось! Наші послідовники! Ай, воюєшся! Ай, може, я ще рано перекладати свої справи на молодое покоління? Это наш обов'язок! Не, брат! Нам треба бути більш дальнобачними! Справа наша нелегка, а век что земли короткие. Ну, ось кажется! Тяжко. О, Миколай, ну что, ось, потягнешь справу? Погляди, як ти навчився тримати меч. Не забивать сколько. Так, Кап'яни з таким же запалом за книги бралися, як за меч. так, а бути справжніми воїнами, що треба навчитися робити? Треба навчитися тримати меч правди, а що це? Слово? Боже, правильно, ухвилим! Ну идите. Так, я з вами згодна. А ось у нашій сім'ї гэтым питанням займаються наставники і вихователі. Так, бо це вельми складана і адказная справа. І треба вельми шмат часу і висілка. І тому гэтым займаються люди, які спеціально для гэтага призначені. Я лечу, что только батьки могут взять отказы за своих детей. Пусть, братья, пусть. Про что я хотел с тобой поговорить? Ну мы отказаны за наших детей. Мы особисто, как яны протягнули справу, как не спинилася реформация. Видиш, я нанял для своих детей найлепших наставников в месте. Я им доверяю. Доверяю. Я упевнений, что мои дети отримають найлепшую адукацію. Я даже тебе в этом не сомневаюсь. Головне, каб яны жили тем, чем живешь ты. Каб рупилися про ту справу, якой ты отдаешь усе свои силы. Послухай, мы, батьки, особисто можем передать им свои идеи и переконания. Так, твоя правда. Ой, але ж ти ведаєш, як я мало маю часу. Державні справи, громадські справи. Треба ще більш висілків. Ну, До того ж, яни у нас самі добрі реформатори. братья мой, кому як не мне ведать про твою великую занятость? Да и сам я справами державными займаюся. Так на то я нам Бог и дал жона. Каб яны нам во всем допомагали. Ну, особливо тим, що тичиться справу сімейних. Ось яны. Прикажунки. Так. Ну, Тата, коли буде грати старий Ольса? Старий Ольса. Он буде грати. Буде. Спазняються, як усі творчі особи. Ну, а може ви нам покуль заіграєте? Тата, коли ми самі почнемо? Гурт молодий Ольса. Гей, Літвіни! Бог нам рейс! Гей, Літвіни! Бог нам рейс!
цяпер надышоў час для пачастунку ад высакародных гаспадароў сённяшняга балю, а таксама для шляхетных размоў. Абяшчаецца антракт 10 хвілін.